Доброго дня, шановні пані та панове. Раді вітати вас на нашому прекрасному форумі. Ми сьогодні зібрались тут на форумі Invest in Kyiv. Будемо говорити про розвиток мегаполісу майбутнього, організатором якого є Київська міська державна адміністрація та Департамент економіки та інвестицій. Я дуже радий, що сьогодні Київський інвестиційний форум зібрав багато українців, наших гостей, тих людей, які готові інвестувати в місто Київ, Київську агломерацію, які роблять все для того, щоб Україна змінювалась, і приносять свою енергію, думки, ідеї, реалізовують в нашій країні і також в нашому рідному місті, столиці України Києві. Тема сьогоднішнього форуму – велика київська агломерація і великі можливості. Не таємниця, що сьогодні великі міста рухають розвиток світової економіки, і вони є найбільшими виробниками світового ВВП. Нам не потрібно нічого видумувати. Нам потрібно брати найуспішніші приклади, які працюють у всьому світі – агломерації. Великого Парижу, з яким ми зустрічались, проговорювали всі плюси, недоліки, які можуть бути. Ми проговорювали з колегами з Німеччини, Берліна, Монреаля. І наше завдання – брати позитивні приклади і реалізовувати в нашому рідному місті. Не таємниця, що Київський регіон є одним із найбільших столичних європейських агломерацій з сукупним населенням – понад 4 мільйона мешканців. І сьогодні в Києві є найвищі соціальні стандарти. Середня заробітна платня в півтора вище, ніж по країні. І в минулому році в місто Київ приїхало жити майже 200 тисяч людей. Питання, чому вони приїжджають, просте. Найкращі соціальні стандарти, найкращий сервіс, найвища відсутність безробіття, найвища заробітна платня, найбільші інвестиції. І це дає і тому столицею йдуть жити і працювати зі всієї України. За результатами дослідження міжнародної організації Transparency International, Київ війшов до списку 6 європейських столиць з найпрозорішим управлінням з 26 міст. В рейтингу Світового банку Doing Business ми, порівняно з минулим роком, піднялись на 5 позицій. У рейтингу придатності для життя Київ піднявся на 13 позицій. Вчора ввечері отримав достатньо цікаву інформацію, також дуже важливу для кожного інвестора. Міжнародне агентство Fitch підвищило національний довгостроковий рейтинг Києва до рівня A+, з прогнозом «стабільний». Це вкрай важливо. І це показник того, що Київ залишається лідером серед інших українських міст. За результатами конкурсу FDL Location Awards, Київ війшов до топ-10 неуспішних міст світу за рентабельністю бюджетних інвестицій, а також отримав відзнаку за зниження бюрократії. І ми, як київська влада, робимо все для того, щоб зробити зрозумілі, абсолютно прозорі правила гри, усунути чиновників від прийняття рішень для того, щоб вони проходили автоматично. І це є ключовою запорукою боротьби проти корупції. Дуже радий, що ми, використовуючи гарні нові підходи, реалізували систему Smart City, відкритий бюджет, який дає нам можливість
контролювати всі надходження і витрати з міського бюджету. Він абсолютно відкритий, і кожен мешканець міста, кожен журналіст, кожна людина може ознайомитись з надходженнями і витратами і Київської міської адміністрації, районних адміністрацій, кожна школа, дитячий садок, навіть кожен будинок – абсолютно відкрита інформація. І це є запорука проти корупції. Нам є чим пишатись. У 2015 році наше місто відвідало 1 мільйон туристів. В минулому році – 3 мільйона. В цьому році, до кінця року, ми очікуємо 4 мільйона туристів, які приїжджають в місто Київ. І привабливість міста як туристичного – це одна з ключових надходжень в бюджети міст, де туристична інфраструктура розвинута. Київ і Київський регіон, вони переплетені багатьма ключовими складовими, що стосується надання комфорту, що стосується транспортної інфраструктури, що стосується багатьох речей, не таємниця, що кожного ранку в місто Київ приїжджає 500 000 людей. Для чого вони приїжджають, я думаю, що відповідь зрозуміла, тому що ввечері вони повертаються, вони приїжджають на роботу. І Київ робить всі умови для того, щоб створювати робочі місця, надавати сервіс. І нам також потрібно робити все для того, щоб наші взаємовідносини з Київським регіоном були ще більш тісними. Сьогодні ми даємо чіткий сигнал сусіднім громадам до об'єднання і взаємовигідного співробітництва. Бориспільська, Васильківська, Обухівська, Гостомельська, Зазімська сільська рада Боровського району, Новопетрівська сільська рада вже підтримали створення асоціації «Київська англомерація». Тривають також зараз консультації з тими громадами, що знаходяться в процесі ухвалення рішень про наше об'єднання. І я переконаний, що від цього об'єднання зможе виграти і місто Київ, і Київська область, і проєкт Великого Києва, Київської англомерації. Він має великі перспективи і велике майбутнє. Бажаю плідної дискусії, ефективного проведення нашого форуму і переконаний, що результатом цього буде підписання нових проєктів, обмін думками і додаткові інвестиції і в місто Київ, і в Велику Київську англомерацію, чого ми чекаємо. Ви знаєте, проєкт «Великий Київ» буде успішним, і ми з вами будемо успішними. І що я зрозумів із прикладу, наведеного щодо проєкту «Великий Київ», це те, що красиве місто має бути розбудовано задля щастя його мешканців. Що стосується проєкту «Великий Київ», ми трансформуємо Київ у два великі сектори мегаполісу 21-го століття. І також при цьому ми маємо конкурувати з іншими міжнародними містами, мегаполісами. Проєкт має залучити, покращити умови залучення мешканців щодо гармонізації тих територій, де вони мешкають, і взагалом цілісної території міста. Тоді, коли я готував текст своєї промови, звісно, подумав про такі проекти, як Великий Париж та Великий Лондон. І дуже важливо, щоб щастя було серцем вашої політики щодо міської розбудови міста. Що головне для міста? Це публічний громадський транспорт. Тому що громадський транспорт має не перше значення для мешканців міста. Для розбудови громадського транспорту потрібні інвестиції. Нам потрібно розбудувати систему громадського транспорту
між різними районами міста Києва, а також прилеглими територіями, і при цьому залучити всіх мешканців цього регіону. Що стосується мережі громадського транспорту та метро, ми маємо сподіватися на розумне планування міської території з огляду на такі будівельні плани. При цьому, коли ми говоримо про розбудову міста Києва, ми маємо пам'ятати про розбудову цієї країни. Мають долучатися і решта компонентів економічного розвитку, такі як освіта, інфраструктура, навколишнє середовище. Проєкт «Великий Київ» має також просувати інновації, а також ті території, кластери, що підіймуть додаткову вартість регіону, для того, щоб стратегія пулів зон розвитку була вдалою. Давайте розпочнемо з економічного розвитку. Проєкт «Великий Київ» має відштовхуватися від глобальних програм розвитку мегаполісних міст. Що стосується реновації, яка є пов'язаною із громадським транспортом і залученням нових робочих місць і здачу в експлуатацію нових об'єктів, я мушу сказати, що поточні тенденції в Києві дійсно буде великим кроком вперед. На сьогоднішній день поточна політика націлена на одержання великих прибутків, розбудову регіону і для того, щоб підвищилося процвітання і, власне, ВВП країни. В Україні одним із пріоритетів є досягнення професійного високого рівня в освіті. Київ має бути і може стати гравцем в Європі. А при цьому я говорю не лише про Європу, а про глобальні ринки. У всьому світі університети стикаються з однією та самою проблемою. А проєкт «Великий Київ» повинен переслідувати амбітну ціль досягти тих пріоритетів, які є ключовими. Серед них це реновація поточних будівель і зведення нових об'єктів. Коли мовиться про університети та проведення ремонту тих будівель, які ви отримали в спадщину, потрібно вивчати практики глобальних будівельників. Тоді, коли ми говоримо про відсутність вивчення глобальних практик, тоді очікуєте нульовий результат. Якщо не вивчати, нічого не досягнете. Тоді, коли ми порівнюємо якість центру Парижу і якість центру Києва, ми знову таки стикаємося з таким пунктом, як культура. Київ є центром української культури. Це місто мистецтва, місто архітектури, це місто, куди динамічно рухається багато туристів. Але конкуренція між містами підвищується. Туризм є великою інвестицією. І також ресурсом одержання прибутку. Тепер поговоримо про експертів, які дійсно на сьогодні в великій кількості прямують до Києва також, і вони допомагають розбудові міста. Тоді, коли ви подивитеся в Києві на монументи, ви знайдете їх чималу кількість, і це я можу сказати взагалом про поточну картину в Україні. Україна багата на такі пам'ятки. Процвітання і перспективи розбудови Києва є запорукою того, що Київ стане містом глобальних трансформацій, містом 21-го століття насправді.
Отже, трохи розширимо спектр тем, про які ми говоримо. У глобальному контексті, отже, ринок інвестицій трохи має коливання, мав коливання у 2018 році. Отже, також це дуже довгострокові рішення, і ми знайшли, що минулого року порівнянні з позаминулим роком, також інвестиції збільшилися на 7%. Також це дуже конкурентна галузь, але все ж таки вдається залучати інвестиції. Отже, по секторам ми бачимо сектори, що є важливими для Києва. Це IT-сектор, що показав найбільше покращення в минулому році. І також я бачу, що дуже багатий потужний потенціал є у місті для ще більшого покращення. Також глобальні інвестиції у туризм, інфраструктура готелів і таке інше. Однак, все ж таки, таке підвищення інвестицій не відповідає рівню туризму. Тобто, що значить, що ті локації, які є, включно з Києвом, їм треба ще більше докладати зусиль для того, щоб привабити інвестиції у туризм, для того, щоб зробити всі свої міста достатньо привабливими для того, щоб їх відвідували туристи. Тепер, якщо ми подивимося на туризм та інвестиції у Європі, ми побачимо також приріст тут. Україна ще не є в топ-10 країн Європи, але відповідно до наших цифр інвестицій в туризм, але я не думаю, що, знаєте, зважаючи на все те, що має ця країна запропонувати, я не думаю, чому б тут далі не продовжувати інвестувати. Більше інвестицій у туризм, на підтримку туризму в Києві. Якщо ми подивимося регіонально, звісно, в Україні є дуже багато міст, які можуть стати туристичними об'єктами. І тут ви бачите статистику за останніх 5 років. Тут є кількість проєктів, які збільшуються по регіону. На це є свої причини, але причина номер один – це те, що робоча сила. Тобто, наприклад, цей регіон має підвищення рівня якості робочих місць. Тобто, також мова тут йде про належний рівень підготовки робочого персоналу і відповідно оплату їхньої праці. Ви бачите, що номер один фактор – це вміла робоча сила, яка приваблює також інвесторів. Україна є членом Ради Європи з 1995 року, і вже понад 20 років Рада Європи надає Україні експертну, технічну, правову, фінансову допомогу в виконанні її статутних зобов'язань, зокрема, що стосується формування незалежної, сильної, потужної бази системи органів місцевого самоврядування, також вдосконалення національного законодавства в сфері регіональної та місцевої демократії у відповідності до стандартів Ради Європи, передусім Європейської хартії з питань місцевого самоврядування. Ми реалізуємо свою діяльність в межах плану дій Ради Європи для України. Це рамковий документ, який зазвичай готується спільно Радою Європи за участі представників уряду, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, незалежних місцевих та міжнародних експертів. Наразі маємо такий план на 2018-2021 роки. І питання реформи децентралізації та органів місцевого самоврядування є пріоритетним в цьому плані. Цю пріоритетність та актуальність цього питання –
підтверджують ефективна плідна співпраця з органами місцевого самоврядування на всіх рівнях, а також результати опитувань, щорічних опитувань громадської думки, яку Рада Європи проводить спільно з органами місцевого самоврядування, Міністерством регіонального розвитку, на сьогодні це Міністерство розвитку громад та територій. І останні цифри цього опитування говорять, 58% населення підтримує необхідність реалізації реформи децентралізації. 63% жителів, які проживають в об'єднаних територіальних громадах, вони вважають, що так, дійсно, реформа потрібна і бачать в цьому практичні переваги. І я хочу сказати, що та реформа, яка почалася в 2014 році, був зроблений потужний поштовх для реформи реалізації, вона є міжнародно визнаною. І не тільки Рада Європи, а й інші міжнародні організації висловлювалися і говорили про те, що це є одна з успішних реформ, які реалізує Україна. Вона є успішною для України, вона також є цікавою з точки зору аналізу, цікавою для інших європейських країн, також враховуючи ті темпи, якими рухається ця реформа. Разом з тим, ми вважаємо, є ще низка питань, які потребують уваги, потребують обговорення, законодавчого визначення, і для того, щоб ця реформа вважалася закінченою. Я назву ці два питання. Перше питання – це те, що в ході, зокрема, процесу добровільного об'єднання тергромад стало очевидним те, що адміністративно-територіальна одиниця район є замалою, а повноваження органів субрегіонального рівня перетинаються, дублюють повноваження об'єднаних територіальних громад і, безумовно, залишаються невизначеними на законодавчому рівні питання врядування в містах-метрополіях. Міська агломерація Києва значно зросла за останні 25 років. І теперішня територіальна організація метрополійної території вже є непридатною, як і правовий статус міста Києва. Це те, про що говорили експерти фахового огляду. Воно, правовий статус, зокрема, міста Києва вже не відповідає сучасним викликам європейського міста. Ще, крім того, ситуація деталі ускладнюється паралельним співінснуванням області та міста Києва без чіткого поділу повноважень та відповідальності у межах агломерації між обома суб'єктами. І як наслідок, як говорять європейські експерти, це дисбаланс між столицею та прилеглими до неї територіями, де налічуються численні органи місцевого самоврядування, різні за розмірами громади, а також різні за спроможністю та правовим статусом. Питання врядування у київській агломерації має значення не лише як питання ефективного місцевого самоврядування на метрополійному та регіональному рівнях, але є питанням державного інтересу в світлі економічної конкуренції. Безумовно, Україні потрібно і надалі розвивати свою економіку, а також поліпшувати економічний, соціальний добробут своїх громадян. І, на думку європейських експертів, реформа публічного врядування є надзвичайно важливою для міста Києва. І ця реформа має стосуватися не тільки місцевого самоврядування, органів виконавчої влади в Києві, а також і уряду, і парламенту. Перша спроба територіальної громади міста Києва співпрацювати із громадами передмістя була не такому далекому минулому. Це при київському міському голові Олександру Олександровичу Омельченку, де всенародно обрана влада, яка дбає про своїх громадян в місті, намагається взаємодіяти із сусідніми територіальними громадами. Певний вакуум і сьогодні, нині теж всенародно обрана влада Києва намагається з думкою про своїх громадян, а ми відтак про свої міста, села і селища, взаємодіяти між собою. Не маючи механізму закону про агломерації, тому що багато політизації було в цьому процесі, ми знайшли інший механізм співпраці в рамках діючого законодавства, і я можу вже проінформувати від імені регіонального відділення Асоціації міст України Київської області, що ми готові до співпраці через утворення асоціації «Київська агломерація», і найближчим часом ми, думаю, проведемо вже установчі збори. Хочу доповнити, Віталій Володимирович, що
Уже 15 громад органів місцевого самоврядування передмістя столиці прийняли якісні рішення, чим продемонстрували, що місцеве самоврядування передмістя столиці не є гальмівним процесом щодо розвитку. Тому що ми всі розуміємо, наскільки важливо співпрацювати з великим містом. І ми розуміємо свою місію і функцію, яку мають виконувати невеличкі міста в передмісті Великого Києва. Тож, шановні колеги, учасники форуму, я можу запевнити, що кордонів для співпраці не існує. Як ви оцінюєте законопроект, який зареєстрований у Верховній Раді щодо дострокових виборів у Києві, де передбачено розділення повноважень голови КМДА і мера? Якщо братимете участь у виборах і переможете, чи не вважатимете, чи не буде ця посада у вас суто символічною? Зареєстрований законопроект, який пропонується прийняти Верховній Раді, який насправді повинен отримати висновки в першу міжнародних експертів, обговорення з громадськістю. Але попередньо можу сказати, що цей законопроект взагалі руйнує місцеве самоврядування. Можливість киян обирати владу. Такого нема в жодному європейському місті. І я переконаний в тому, що якщо такі кроки робляться, це не децентралізація, це навпаки централізація влади. Якщо хочуть киянам спускати зверху людину, яка не відповідає перед киянами, яка керує містом, а у київського міського голови повноважень мінімізують, тобто він не може виконувати свої прямі зобов'язання перед громадою, це не демократично. Я переконаний в тому, перед тим, як приймати такий законопроект, потрібно отримати висновки Венеціанської комісії, потрібно висновки міжнародних експертів по самоврядуванню, і тільки після цього з правками цих зробити обговорення з громадою, тільки після цього можна виносити такі законопроекти на голосування. По-іншому, у киян забирають право голосувати, обирати владу. І також я хотів би звернутися до керівництва. У нас пройшли демократичні вибори президента. Українці обрали президента по демократичним правилам. Таким же самим чином повинні відбуватись вибори і до місцевих громад. Таким же самим чином повинні вибиратися і київський міський голова, який несе персональну відповідальність за кроки, презентує програму і за виконання тих, реалізацію тих, тої програми, яку він презентує, з якою обирають кияни. В цьому напрямку я переконаний в тому, що не будуть робити поспішні кроки і будуть однозначно рахуватись з міжнародними експертами, якщо ми будуємо європейську країну з європейськими правилами гри, а не зараз відбудовуємо вертикальну владу. Чи ви все ж таки збираєтеся розпускати Київраду, тому що сьогодні ви збираєтеся ввечері на консультації з головою фракції Київради, чи все ж таки вирішили, що вони нехай попрацюють, і з огляду на те, що є такий законопроект, що 8 грудня все ж таки можуть відбутися дочасні вибори і мера Києва, і Київради? Я хочу звернутися до всіх депутатів, які на минуле засідання не прийшли, на сьогоднішній день. Від депутатів залежить підготовка до опалювального сезону, соціальні питання, підвищення заробітних платні працівникам освіти, корегування бюджету на інфраструктуру, запуск мостів, і ці ключові речі повинні бути проголосовані. Якщо депутати не хочуть брати участь по різним політичним причинам, вони не відповідають ключової вимоги відповідальності перед киянами, які їх обрали представляти їх інтереси. Якщо вони не хочуть працювати, не залишиться іншого виходу, як дострокові вибори, що прийшли нові. Але ці депутати повинні виконати свій обов'язок, і ключові соціальні питання, від яких залежить життєдіяльність міста, повинні бути проголосовані. Якщо вони не вороги свого міста.